Зокрема, рішенням сесії депутат від політичної партії «Єднання» Олексій Нікіфоров достроково припинив депутатські повноваження. Надалі він працюватиме у складі виконавчого комітету міської ради. Також депутати звільнили з посади заступника Запорізького міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Геннадія Наумова. Замість нього медициною у Запоріжжі тепер опікуватиметься інший заступник Анатолій Васюк. Затвердили на сесії і склад виконкому Запорізької міської ради. Його скоротило з 27 до 20 осіб. У нас виконком дуже розбитий, тому ми зараз його чисний склад робимо мінімальний, для того, щоб він працював дійсно, не тільки просто, щоб там знаходилися люди. Тому я вважаю, що прийняте рішення загалом, воно вірно. Є деякі заступники мера, які вже перестали бути заступниками мера, відповідно, їх виключення буде з виконкому, це по-перше. А по-друге, ну, виконком – це ж таке прийняття рішення, фактично, яке дублює міську раду і депутатів Запорізької міської ради. Тобто, якщо щось негайно потрібно робити, збиратися, вони збираються, ці питання голосують. Також депутати розподілили обов'язки секретаря міської ради та заступників міського голови, призначених на посади на попередній сесії, що відбулася 30 вересня. У нас є нові заступники, але у нас ще немає повноважень. Ми повинні ще були на тому тижні зробити це, але у нас був такий тяжкий період, у нас коронавірусна інфекція, ми всі сили направили на те, щоб подолати цю проблему. Відкрили там 7 масових центрів вакцинації, закупівлю зробили, обладнання, ШВЛ, і також ми розгортали додаткові ліжка і в 9 лікарні, і в 5 лікарні. Тобто такий напружений був період, тому було не до сесії. Але от зараз вже ми зробили все, що б хотіли зробити. І зараз є у нас бажання і час для того, щоб провести позачергову сесію.